давайте я почну з того, що я би все-таки заперечила ці дві тези, про які ви сказали. Я маю на увазі, що ніяких червоних ліній адміністрація Сполучених Штатів не приймає від Путіна, і рішення щодо членства України в НАТО буде приймати сам Альянс і союзники по НАТО. І Путін не буде визначати, чи варто, чи не варто Україні вступати в НАТО. Але питання вступу в НАТО і членства в НАТО – це дуже довга історія. Сьогодні не йдеться про вступ в НАТО. Сьогодні йдеться про реформу українського війська для того, щоб підходити до стандартів НАТО і посилити свою обороноздатність. І для цього Сполучені Штати готові надавати додаткову фінансову допомогу, додаткову мілітарну допомогу. Як ви знаєте, в листопаді прийшла додаткова амуніція. Сполучені Штати зняли обмеження на використання джавелінів на території України, і їх можна вже використовувати для захисту. І про це було заявлено дуже чітко вчора в Пентагоні. Також Сполучені Штати ухвалили бюджет і ухвалили допомогу по безпеці, яка передбачає 300 мільйонів доларів для допомоги війську українському. Також 4 мільярди доларів на посилення НАТО в Європі, а також 150 мільйонів для країн Балтії. Щодо інших аспектів, і так виглядає, що президент Байден, він сам про це заявив, і заявили про це в адміністрації Сполучених Штатів, що вони дуже активно і чітко дали такі серйозні сигнали для того, щоб президент Путін зрозумів, наскільки вагомими і важливими будуть наслідки, якщо не у випадку, якщо він все ж таки вирішить вторгнутися в Україну. Рішення, так кажуть в адміністрації, вони не думають, що рішення таке прийнято, але чіткі сигнали вони дали. І йде, не виключається навіть відключення від SWIFT Росії, також дуже прямі наслідки для безпосереднього оточення Путіна. Отже, є, звичайно, думки і розмови про те, що, можливо, не варто було взагалі розмовляти з Путіним, що це дає йому платформу. Консервативні оглядачі про це також говорять. Але в ситуації, коли насправді напруга була дуже високою, адміністрація Сполучених Штатів і президент Байден все ж таки вирішили, що уникнути можливої ескалації заради цією розмовою було варто того, щоб це зробити. Прес-секретар президента України Володимира Зеленського написав, що розмова Байдена і Зеленського розпочнеться десь о 19:30, тобто, підозрюємо, що вона може вже зараз тривати. Які є очікування того, з чим Байден буде звертатися до Володимира Зеленського? Як може виглядати ця розмова? Можливо, ви щось знаєте. Це буде якісь прохання про щось? Чи це буде попередження? Чи просто діалог про те, що в нас відбувається, або зрозуміти з перших уст від президента? Дивіться, перед розмовою президента Байдена і президента Путіна відбулася розмова Антоні Блінкена з Володимиром Зеленським. Це була важлива розмова для координації. Сьогодні Блінкен розмовляє з всіма союзниками по НАТО. А зрозуміло, що президент Байден також має намір скоординувати подальші дії з президентом Зеленським для того, щоб Україна не була, так мовити, поза переговорами, тому що вирішувати питання України без України вважається неправильним. Але, звичайно, що вимоги до української сторони чи очікування від української сторони тут також дуже чіткі. Президенти домовилися в серпні місяці цього року, і, зокрема, так само вписано це в меморандумі з МВФ про те, що, наприклад, має бути призначений прокурор антикорупційний. Цього досі не зроблено, і сьогодні про це багато говорили. Тобто є речі, які просто адміністрація України не виконує. І як може Сполучені Штати допомагати і захищати Україну, якщо адміністрація Зеленського не виконує ті зобов'язання, які вона зробила перед Сполученими Штатами і перед західними партнерами. Тому українська сторона має про це також пам'ятати. Так звані домашні завдання, як ви про них казали. Микола Савєлєв має репліку, запитання. Добрий і Тарас вечір. Тецьків теж. Добрий вечір.
В мене питання. Я розумію, ви сказали тільки що хорошу фразу, що вирішувати про Україну без України – це не гарно. Це точно не гарно, це неправильно. Але чи не зумовлено те, що з Зеленським не радились, можливо, недовірою до його оточення? Можливо, якісь домашні заготовки були в Байдена? І там в США боялися, що коли з Зеленським порадитись, то перед перемовами з Путіним ці домашні заготовки можуть просто злити Путіну оточення. Можливий такий варіант? Ви знаєте, ну, можливо, є певна якась, знаєте, тертя, але насправді з того, що я чула від високопосадовців Білого Дому перед розмовою з президентом Байденом, ну, Байдена і Путіна, і їхні наміри, вони говорять про те, що адміністрація Сполучених Штатів намагається максимально координувати свої дії щодо, які стосуються питання України з українською стороною. Тарас Стецький. Мирослава, добрий вечір. Привіт. В мене не йдеться про те, чи треба було вести розмови Байдена і Путіна, чи не треба. Треба. Я нагадаю 80-й рік, коли Совєтський Союз збирався вводити військові танки в Польщу, де солідарність фактично забирала владу. Так, Картер тоді теж подзвонив до Брежнєва. І він йому продиктував 6 пунктів. І сказав, що в той самий день, як ви заведете танки за кордон, будуть виконані Америкою 6 пунктів. Припинення поставок зерна, нафтове ембарго там і так далі, тому подібне. Ну, повний перелік цих пунктів є на збручі. І Совєтський Союз дав задню. На мою думку, в сьогоднішніх умовах не йдеться про те, щоб зрада чи перемога. Ні. Але аналогічною відповіддю Заходу порівнянні до 80-го року мало бути би негайне надання НАТО ПДЧ Україні. Оце була б адекватна відповідь, яка б негайно утвердила Путіна. А Захід цього не робить. І це мене переконує в тому, що нас не просто не збираються в НАТО приймати. Нам просто ритуально розказують, що колись ми вас приймемо, якщо ви захочете. Це означає, що Захід одною рукою говорить Україні красиві слова, а другою рукою все-таки розглядає варіанти домовленості з Росією. Ну, ви знаєте, я не можу я можу прокоментувати, але це не моя роль сьогодні коментувати ваші слова. Ви маєте право на цю думку. Є такі думки також лунають тут. Хоча, з іншого боку, лунають і думки про те, що формальне ПДЧ – це не гарантія безпеки, і ПДЧ не так само не передбачає п'ятої статті, тобто активізації п'ятої статті для захисту України. Тому фокусуватися на формальності на сьогоднішньому етапі це не так важливо. Важливо, щоб насправді була реальна військова допомога. Це, кажу, є такі думки також. Але є і протилежні. Мирослава, добрий вечір. В мене питання, яке стосується підтримки України політичними партіями американськими. Ми ж чудово теж розуміємо, що є різні кола і серед республіканців, і серед демократів. Чи коментували відомі конгресмени чи сенатори хід цих переговорів з Путіним? Що вони про це говорили? Яка їхня редакція? Яка їхня позиція щодо подальшої долі підтримки України? Микола, вітаю. Справа в тому, що насправді в Конгресі і в Сенаті існує дуже-дуже чітка підтримка України. І республіканці, зокрема, зараз лунають заяви про те, що треба надати Україну всю можливу зброю, яку тільки Україна просить. Є такі заяви. Так само лунають такі позиції щодо підтримки України від демократів. Але є один нюанс, на який треба звернути увагу, ну, як на мене, тому що, що сталося, ухвалили безпекову допомогу Україні, але проблема в тому, що ці санкції, які передбачалися... Щодо Північного потоку 2, зокрема. Щодо Північного потоку, так, вони не ввійшли до закону. Це те, що пропонувала Палата представників і пропонувала Марці Каптур, зокрема, і в Палаті представників попередньо ці поправки пройшли, але в узгодженому законі ці поправки не пройшли. Це насправді на це треба зважати і про це треба пам'ятати.
Досі Білий Дім каже, що вони можуть використовувати це як дипломатичну зброю, і тому ці вимоги вони не хочуть, щоб вони були прямо закріплені в законодавстві. І це може бути проблемою. Ще одним червоним таким червоним прапорцем в цьому контексті є те, що звучала заява про те, що якщо Путін хоче, щоб газ ішов північним потоком, то він повинен припинити ескалацію в Україні. І експерти почали задаватися запитанням про те, що це означає. Що це означає, що через деякий час Путін буде мати змогу пускати газ через територію, через північний потік. І це насправді так. Ну, я зараз тут в Каліфорнії, в Стенфордському університеті, і вчора ми про це дискутували з Фукуямою, і з Макфолом, і з Пайфером. І от якраз про це все ми і говорили, і дивилися на ці червоні пропорції, які звучали після розмови президентів.